вашої уваги нова гра. Вона називається «Вовки-вівці». Гравців може бути безліч. Чим більше, тим краще. Обираються головні герої. Вовк та вівча. Я вовк. Аррр. Я вівця. Бє. Гравці стають у коло. Беруться за руки. Утворюють паркан. Паркан відкривається та зачиняється. Вовку треба спіймати вівцю. А вівця повинна бути дуже спритною. Паркан допомагає вівцям. Гра починається! Та два вовки. Якщо серед гравців маленькі діти, нехай вони будуть вівцями, а вовком буде один гравець. Починаємо!